Вітання усім глядачам телеканалу ТИС-1. 2 квітня на календарі, це четвер, 19:25. І як завжди у цій порі ми починаємо наше ток-шоу. Про головне в ефірі – це студія «Експеримент». Сьогодні ми будемо говорити знов на актуальну тему, як завжди в цій студії. Пасажирські перевезення – тема ефіру сьогодні. Ми будемо говорити як про тарифи, так і про якість послуг, а також про учасників цього ринку, хто ж, власне, возить людей на роботу і додому в Закарпатті і в Ужгороді, зокрема. Тема звучить так: пасажирські перевезення. Сердито, бо дешево. І я представляю гостей студії. Сьогодні наші гості – заступник начальника управління, начальник відділу персоніфікованого обліку Департаменту соцзахисту населення Закарпатської обласної державної адміністрації Лілія Січка. Добрий вечір вам. У нас в гостях заступник Ужгородського міського голови з питань підприємництва, регуляторної політики, торгівлі, транспорту та зв'язку Ярослав Шафер. Добрий вечір вам. Дякуємо. І вас також. Голова громадської організації «Громадський конвент» Павло Гомонай у нас у студії. Вітаю вас. Також наші гості. Голова обкому профспілок працівників автотранспорту Закарпаття Воронін Олександр. Добрий вечір. Наш гість – директор товариства «Авант Берегово» Олег Левицький. Вітаю вас. Добрий вечір. А також директор публічного акціонерного товариства «Ужгородське АТП 12107» Володимир Козун. Добрий вечір вам, пане Володимиру. Добрий вечір всім. Ще раз добрий вечір глядачам. Я нагадаю, це прямий ефір. Ви можете долучатись, ставити свої запитання до наших гостей. До речі, з'явився мобільний номер, контакти час від часу будуть з'являтися на ваших екранах, тому дзвоніть нам або пишіть на у мережі Facebook на нашій сторінці. Ну і традиційно, перед тим, як почати дискусію в студії, ми пропонуємо коротенький відеосюжет і дослідження нашого спеціального кореспондента. За сучасних економічних умов ціни на продукти та послуги зростають, а заробітна плата залишається незмінною. Перевізники також вимагають підвищення цін на проїзд у громадському транспорті. Мотивують це тим, що ціни на паливо зросли вдвічі. У зв'язку з курсом валют ремонт машин обходиться майже втричі дорожче, оскільки запчастини для машин купують за іноземну валюту. Та чи відповідає ціна проїзду якості перевезення? GPS-навігатори, надання квитків, які гарантують страхування життя та здоров'я кожного пасажира, аптечка, вогнегасник, молоток для розбивання скла при аварії, комфортабельний салон і ввічливі водії. Ось що мало б чекати на пасажирів у маршрутках, за проїзд у яких ужгородці невдовзі можуть сплачувати 4 гривні 50 копійок. Рішення щодо підвищення тарифів на проїзд повинна затвердити міська рада. У перевізників щодо здорожчання проїзду є свої аргументи. Тарифи ж мають бути економічно виважені, їх повинен регулювати тільки антимонопольний комітет, як це є в всіх розвинутих країнах Європи. По-простому всі люди перестануть їздити, якщо ми поставимо проїзд в маршрутці 10 гривень. Але якщо тариф буде 3 рубля, то просто перестанемо їздити ми. Ужгородці запевняють, ані якість перевезень, ані графік руху маршруток їх не влаштовує. Але їздитимуть і надалі, лише через відсутність альтернативи. Звісно, якість не відповідає, але зараз ціни на все високі, тому їздити потрібно. Пішки ходити не будемо. За кордоном їздив, там теж краще. Хуже, я би сказав. Ужгородських маршруток не вистачає ужгородським маршруткам, тому що це не транспорт насправді. Це, ну, наприклад, 24-й їздить там один на день, і його просто ніколи немає. Щоб з'ясувати, якою ж насправді є якість перевезень, ми вирішили проїхатись в одній з ужгородських маршруток. Аптечка і вогнегасник у водія і справді є. Щоправда, справність вогнегасників і вміст аптечки нам перевірити не дозволили. А ось тут мав би бути молоток, яким у випадку аварії пасажири можуть розбити скло. Та чомусь від нього залишився один тільки тримач. Водій запевняє, в нього є той самий молоток. Та пояснити, чому він не на місці, не може. Квитки у водіїв теж є, але надавати їх пасажирам вони не поспішають. Я даю всім, хто просить, от, будь ласка, скільки треба, от, я дам. Але ж ви все рівно в кінці дня їх відриваєте, чому не надавати відразу? Так. Просто от на мусорі, більше нічого не буде, покидають. За словами перевізників, в Ужгороді щодня близько 40 тисяч пасажирів користуються послугами громадського транспорту. Однак, яким чином вони підраховують цю кількість, невідомо. Водії, в свою чергу, кажуть, рахують за кількістю квитків, але в той же час не надають їх пасажирам.
GPS-навігаторів у маршрутках теж немає. Отож, методика підрахунку пасажирів залишається загадкою. З 5 маршруток, в які ми заходили в пошуках напису про максимальну кількість пасажирів, в жодному його не знайшли. Водій з посмішкою відповідає – перевозить стільки людей, скільки влізе. Будемо возити цих льготних, да? І машин ззаду гонити, да? Міська влада запевняє, час від часу проводять перевірки громадського транспорту. Однак вплинути на перевізників їм важко. Майже рік тому ціни на проїзд у громадському транспорті Ужгорода вже підвищували. Тоді перевізники обіцяли покращення якості проїзду. Наразі ж бачимо обшарпаний, заржавілий салон, брудні сидіння та підлога, щілини в дверях, які виконують роль вентилятора. Ось сучасні реалії громадського транспорту. Щоб покращити умови проїзду в громадському транспорті, потрібне оновлення автопарку. А на це грошей немає, запевняють перевізники. Питання підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті на останньому спільному засіданні обговорювали перевізники, пасажири та представники міської влади. Крім підвищення тарифів, розглянули також питання безкоштовного перевезення в громадському транспорті пільгових категорій громадян. З бюджету кошти на покриття витрат виділяються, це відповідно ваше питання, чи виділяються в повному обсязі, ні, не в повному. Але це питання не до місцевої влади, тому що кошти державного бюджету. У підсумку громадських слухань було ухвалено резолюцію, у якій запропоновано накласти мораторій на підвищення тарифів, допоки не буде проведено моніторинг пасажиропотоку. Для більш об'єктивного підрахунку кількості пасажирів моніторинг проводитимуть і активісти-добровольці, і міська влада. Також запропоновано ввести маршрути, які працювали б до 23-ї години у зимовий період та до півночі в літній. Резолюцію буде розглянуто на одному з найближчих засідань міськвиконкому. Отже, ми повертаємось у студію, говоримо про громадський транспорт і пасажирські перевезення. У сюжеті ми більше сконцентрували свою увагу на місті Ужгороді, адже саме тут останніми днями розгорілись гарячі баталії навколо вимоги перевізників і супротиву громадськості підняття цін. Але говорити сьогодні будемо загалом про пасажирські перевезення і громадський транспорт в рамках всієї області, і міжміські, і міжрайонні в тому числі. Товариство, перед тим, як розпочати, хотілося б почути, тому що ці суперечки на тому, що чи треба піднімати ціну, про яку кажуть перевізники, чи не треба, бо якість низька, кажуть громадськість, вони точаться постійно, і ось чергове загострення. То я хотів би почути вашої оцінки, на вашу думку, сьогоднішнього стану, от якраз співвідношення якості і послуг, і вартості, за яких вони вимагаються, власне, у громадському транспорті. Прошу, пане Олександре, почнемо з вас, як з представника профспілок. Значить, уважаємые телезрители, уважаемые коллеги, присутствующие в студии, вы все прекрасно знаете, что на сегодняшний день у нас в государстве сложилась очень неповоротливая система повышения тарифов. Система тарифообразования на транспорте, что на городском транспорте, что на междугородних и пригородных маршрутах. Это первый вопрос, который хочется затронуть. На сегодняшний день тариф, которым пользуются пассажирские перевозчики области на междугородних и пригородных маршрутах, включает в себя топливо стоимостью 17 гривен. Запчасти и все остальные включает в себя на уровне, когда доллар был где-то в пределах 14-15 гривен. Все это произошло, вы знаете, после обвала гривни, пошло вверх до 27-29 гривен, пошло топливо. Я не говорю про запчасти и про все остальное. Значит, создается просто такая ситуация. Перевозчики просят поднять тариф. Тариф может подниматься 2-3 месяца. Вот наш последний тариф на Междугороде поднимался 6,5 месяцев. Рассматривался, поднимался. Перевозчики все это время работали себе в убыток. Это первый показатель. Второй показатель. Мы говорим про пильговые перевезения. Я коротко сейчас затрону. В ходе дискуссии я постараемся еще больше этот вопрос осветить. Пильговые перевезения. Значит, на сегодняшний день пильговые перевезения, мне не дадут соврать ни представители власти, которые здесь присутствуют, Ужгородского горосполкома, ни перевозчики, покрывают затраты перевозчиков, наверное, процентов на 30-40, не больше. Остальных 60-70% перевозчики перевозят за свой собственный счет. Это, то есть, работают себе в убыток.
не компенсируется. Это идет разговор о перевозках между пригородних и городских. А теперь у нас существуют такие перевозки, как пригородные перевозки межрайонные, например, Ужгород-Мукачево, Свалява-Мукачево, Мукачево-Берегово и так далее. Таких маршрутов достаточно много. И перевозки междугородние в пределах области, которые осуществляются, но которые выходят за рамки 50 километров. Это междугородний маршрут. Так вот, на этих перевозках перевозчики не получают компенсации ни копейки, подчеркиваю, ни копейки компенсации на протяжении всей незалежной Украины. 23 года. За прошлый год перевозчики навозили только на междугородних маршрутах почти на 2 миллиона. Соответственно, не получили. Третья проблема, эта же проблема, она меньше касается города, потому что в городе эта вещь не проходит, не практикуется. Левые перевозки, которые забирают... Нелегалы, так называемые, вот так, которые знаем, забирают до 50% доходов, которые должны бы были получить. Ми окремо торкнемося всіх тих аспектів, що ви озвучили в подалі в дискусії. От я хотів би от представника громадськості. От бачите, транспортники знову знаходять купу аргументів на свій захист про те, що справді умови, в яких вони працюють, дуже важкі, і тариф піднімати треба об'єктивно. Що в контраргумент може казати громада, і якщо об'єктивно дивитись справді на курс валюти і на подорожчання палива і тих аргументів, які озвучуються інших. Ну, дивіться, я би хотів торкнутися перевозок в Ужгороді, от саме в Ужгороді міських перевозок. Тому що от нещодавно були громадські слухання з питання тарифів на ці перевезення. Ну, основна проблема в тому, що для того, щоб сформувалась ціна нормальна, має бути продавець і покупець. У нас в Ужгороді зараз із-за ситуації з міською радою, абсолютно невизначеною, з керівництвом міста. У нас основний перевізник і секретар міської ради, який виконує обов'язки мера, це одна особа, фактично. Тобто АТП належить йому. І просто дика була недавна ситуація, коли самі популярні маршрути, це 14-ка, 10-ка, 7-ка, вийшло тільки 50%, так, пане Володимире? 50% автобусів на лінії. Тобто, фактично, перевізник влаштував локаут. Тобто, це був якийсь як страйк свого роду, чи якась така акція? Ну, це називається локаут, тобто страйк, ініційований власником, так, виходить. І секретар міської ради, він же виконуючи обов'язки мера, він же власник фактичний, сказав, що він позбавить, в коментарі, в певному виданні, сказав, що він позбавить перевізника ліцензії, тобто себе. От це у нас звучить така формулировка як конфлікт інтересів. От. І поки ця ситуація не буде розв'язана, ми не можемо говорити ні про що далі. Ми не можемо говорити про якусь ціну, про якийсь вихід на якусь компромісну ціну, оскільки виходить, що стороною компромісу є з двох боків перевізник. От. Це те, що стосується ситуації в Ужгороді. Те, що стосується ситуації з міськими перевозками, там, звичайно, що є проблеми з відшкодуванням. Наскільки я знаю, для того, щоб отримати відшкодування, перевізнику необхідно заключати договори з кожним районом і отримувати, це просто складніше робити технічно. Плюс дуже складно порахувати, довести сам факт продажу, оскільки не всі ви бачили в сюжеті на початку, що не видаються квитки. Тобто у нас немає відповідно. Ну, до речі, по міжміських перевезеннях там зовсім інша ситуація, тому що там облік є, там є каси, облік, там є автовокзали, там де, в принципі, облік, ці квитки придбуваються. Просто вкриться в дискусію. У нас нет такой системи, що кожен перевозчик должен заключати з районами договора. Вона не розроблена до сьогоднішнього дня. Ви ошибаєтесь в этом вопросі. Нам просто ніхто з нами не хоче заключати договора на пільгові перевезення. Ніхто. На сьогоднішній день нет системи. І тому ні копейки не компенсують. Потому что організатор хто? Перевозок. Організатором область. Перевозок є область, а не районні структури. Замовником перевезень на міжміських маршрутах і при міських маршрутах міжрайонних є область. Пане Ярослав, може ви долучилися? Я поки що не включаюся в дискусію, бо тема трохи
інша встала, да? Але ж, ну, хочу сказати, що я свій ранок робочий починаю з аналізу ситуації, там, скільки маршруток вийшло на рейси за минулу добу, да? І, ну, на сьогоднішній день лише один єдиний маршрут, це 14-й, да, має занижену кількість автобусів на своєму маршруті, але вони компенсують це тим, що автобуси виставляють більші по розміру, так? Які зняті там, можливо, з районних перевезень. Ну, це як ремарка, а фактично, ну, мені би хотілося все-таки говорити сьогодні на ту тему, яку, до чого ми сьогодні прийшли. Так? І щоб ми не звинувачували тут один одного в тому, що комусь не вистачає грошей, а комусь там не вистачає якихось там політичних амбіцій. Давайте говорити про те, що у нас в місті є. І я би не хотів ворушити минуле, бо в нас за 20 років в місті склалася надзвичайно негативна ситуація з транспортом. Скажу вам, як профільний заступник міського голови. Так? І я би хотів її якісь в корені поміняти, але поміняти такою загальною силою, так? Тобто, щоб було розуміння і з перевізниками, і з громадськістю, і з пенсіонерами, з усіма. Я кажу фактично, що треба робити, бо це є майбутнє, і воно і так до нас прийде. Треба відмовитися від того, що водій бере гроші за проїзд, так? Тобто відмовитись, бо поки водій зайнятий рахуванням виручки, так, і тим, що він перевіряє посвідчення пенсіонерів, порядка не буде. Нема змісту навіть ставити якісь більші автобуси, двох-трьохдверні, якщо все рівно всі будуть заходити через передні двері. Так. Це перше, бо водій, він має дивитися на дорогу, безпечно їхати, має дивитися на годинник для того, щоб він встиг прийти на зупинку, має дивитися за тим, щоб він взяв всіх пасажирів, які бажають проїхати і так далі. Він не має рахувати гроші. Це є перший постулат до того, щоб ми вийшли з цієї системи. Але для того треба залучати більше і міську раду, бо саме міська рада має бути тим буфером між перевізниками і мешканцями, які користуються громадським транспортом. Ми маємо, на жаль, в Ужгороді одномодулярну систему транспорту. У нас нема трамваїв, у нас нема тролейбусів. Так? Ми можемо розраховувати суто на маршрутні таксі. Так? І тепер перевізники, вони є заручниками ситуації, бо вони один на один з озлобленими мешканцями, так, яким не вистачає грошей на хліб, і кожна гривня для них є ударом. І це дійсно є ударом. А особливо страждають малозабезпечені, особливо страждають ті люди, яким треба, наприклад, робити пересадки. У нас це взагалі не зраховано, так? Тобто людина з шахти їде до Курятовича, потім пересаджується, їде до України, і вона платить двійну ціну, а іноді й тройну, так? І це є не враховано. Тобто якщо ми перейдемо все-таки на європейські стандарти, коли мешканець зможе купити, наголошую, білет, так, квиток на громадський транспорт, він може його купити і у водія. При нагоді, так, водій теж продає, але він може купити на зупинці, так, і скористатися ним. І він має право скористатися цим квитком в часі. А міська рада має заключати договори з перевізниками, як з бізнесменами, так, таким чином, щоб вони отримували винагороду не за кількість перевезених людей, не за якісь там субсидії, субвенції з обласного бюджету, з місць, там, державного і так далі. Вони мають отримувати якісну оплату за кілометри. І це дасть змогу змінити повністю і маршрути в місті Ужгород. Бо маршрути мають бути коротшими, вони мають мати до 10 точок місць пересадки, тоді це буде зручна транспортна система. До цього прийшов вже весь світ, є інтелектуальні системи управління транспортними системами, просто не треба вигадувати
велосипед. Справді, пане Ярославе, в цій системі, очевидно, все видимо до нас, і ті, хто їздить за кордон, це, очевидно, бачать, і проїзні квитки, і всю цю систему обліку, як, з якої виключений людський фактор. Тепер ми можемо собі дозволити це зробити. Але те, що казав пан Павло, чи можливі реформи тоді, коли є конфлікт інтересів, і те, на чому акцентує якраз увагу громадськість зараз, пане Павле? Значить, дивіться, ну, звичайно, що поки є конфлікт інтересів, ніяких реформ не буде, ми будемо їздити в брудних маршрутках. І, ну, тому що це просто нема кому реформувати. У нас нема у владі, нема тих, хто захищає інтереси людей. Це по-перше. По-друге, починати, на мою думку, треба все ж таки з речей, які є, робляться просто і без великих капіталовкладень. По-перше, маршрути мають їздити по графіку автобуса. Тобто люди мають знати, що в такій-то годині, в такій-то хвилині на цій зупинці буде автобус. Це зробити просто, для цього не треба якихось сильних капіталовкладень. По-друге, автобуси мають їздити весь час. Перевізник не має забирати саме жирний кусок часу. А, наприклад, люди вечором в 9 годин вечора стоять і не знають, чи приїде автобус, чи не приїде. Вони можуть годину стояти і не будуть знати, чи по цьому маршруту ще йде автобус, чи це вже все, чи вони вже всі пішли в гараж. Тобто починати треба з тих речей, які є, не потребують сильних капіталовкладень, але які зразу дають відчутний результат. Пане Олеже. Ну і, звісно ж, квитки потрібні. Без квитків просто неможливий облік. Тому що, от коли говориться про соціальне відшкодування, абсолютно мені не зрозуміло. От я не розумію, як рахують, допустимо. Ми торкнемося окремо цього питання. Пане Олеже, одну секундочку, у нас просто є додзвонювач на лінії, ми приймемо глядача і відразу продовжимо. Добрий вечір. Ви в ефірі, ми готові вас почути. Добрий вечір. Добрий вечір, будь ласка. А я би хотіла до пана Ярослава звернутися і до Козина. Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, якщо у нас такі погані дороги, от недавно і Сварську робили всі, які машини можуть випрямати оту дорогу? А тепер отак, шофера, які їздили за границю, од'їхали 35 днів, приїхали і їх ставили на Рахів, з Рахова приїхали, автобуси треба було класти на ремонт, треба дорог починати. І друге, от пільговим перевізникам треба видати азисну допомогу, тоді тільки пенсіонери не будуть кататися з остановки на остановку. А це що? Причому тут білети, що ми будемо видавати? Треба з дорог зробити із перевізниками зробити, щоб адресну допомогу давали, тоді не будуть стільки. Дякую. Вибачайте, обмежений час. Почуті ваше запитання, пане Ярославе, потім пан Володимир, будь ласка. Дякую за запитання. Дійсно, є така у нас ситуація, коли навіть там перевізник відмовляється вести, ну, їздити там по якійсь вулиці, да, є там конфліктна ситуація там з 20-ю школою, але він каже, що я буду задоволенням туди їздити, але коли дорогу відремонтують, бо поки там такі ями, що я боюся за своїх пасажирів, то до того часу я туди їздити не буду. І до водіїв теж, ну, ставлення має бути людське, дійсно, тому що, ну, коли до водія будуть ставитися по-людськи, можливо, і він буде до людей ставитися теж по-людськи. Ну, можливо, мене Володимир теж підтримує в цьому. Я підтримую. Я хочу ще на репліку пана Гомонає також відповісти, тому що я був і на громадських слуханнях, і це чув, і бачив по всіх інтернет-ресурсах. І весь час АТП не подобається чомусь. Я хочу сказати, що в 90-х роках ми виконували 100% перевезень по місту Ужгороду, коли ще нікого не було. Зараз ми виконуємо тільки 25%. Ми навіть не є монополістами, тому що там потрібно вийти за 30%. Щодо секретаря ради, він на сьогоднішній день не є ніяким власником, не володіє ні одною акцією нашого товариства. І зараз говорити, якийсь там конфлікт інтересів, чому наш колектив повинен страждати, якщо у вас якісь там особисті є з ним стосунки чи ще щось. Чому реформи не можуть йти в АТП? Ні, так тобі говорили. Особистих стосунків ніяких немає. Я хочу просто сказати, щоб ви цю тему закрили. Ну, я де не прийду, де ви не є, я ні разу на це не відповідав питання. Я перший раз на це питання відповідаю, що немає в нас власника. От секретаря, немає в нас такого власника. В мене є роздруківка акціонерів, так, реєстр акціонерів за грудень місяць остання. Так. Можна звернутися до Національного депозитарію України, де ці реєстри ведуться. В мене є
немає там власника Андрієва Богдана. Я вам це відповідально заявляю. Не говоріть ви це кругом, тому що це інформація недостовірна. Для чого це наклепи, які зводити на людину? Щодо реформи, можуть йти реформи чи не можуть? Зараз ви відреагуєте обов'язково, так. Можуть йти реформи чи не можуть? Ну, у 2010 році ми вклали АТП 3 мільйони 600 в розвиток міських перевезень, міські автобуси. В 2014 році 2 мільйони 400 вклали. Це кредитні кошти, ці кошти повертати і так далі. Угу. Зараз це питання тормозиться всякими способами. Я заявляю теж відповідально, є об'єктивні підстави для підвищення тарифів, є вони. Ми з цього просто починали, тому я хочу сказати. Так. Щоб ці реформи йшли, потрібно перевізникам показати якийсь інтерес в цьому. Ну не будуть вкладувати перевізники кошти, розумієте? Не будуть вкладувати, коли не буде тут ніякого інтересу. Коли зараз кажуть заморозити тариф, прийде нова влада, так що потрібно, поки нова влада прийде, розвалити всі перевезення, потім це все героїчно побороти чи що. Так не можна, треба постійно якусь підтримку надавати перевізникам, так як і не тільки перевізникам, всьому бізнесу. Ще один дзвіночок у нас на лінії. Добрий вечір, ви в ефірі. Будь ласка, зверніться. Алло. Алло, будь ласка, говоріть. Ми готові вас почути, якщо ви чуєте нас. На жаль, певні труднощі з зв'язком. Пане Павле, прошу вас відреагувати і тоді передаю слово Олегу Левицькому. Будь ласка. Дивіться, щодо монополізації. Мова ж йде не просто про те, що про ті маршрути, які ви маєте. Мова йде ще про тих перевізників, які використовують вашу базу. Тобто їх явно буде більше, ніж 30%. Це по-перше. А тепер щодо ніяких взагалі там персональних образ у мене немає ні до кого. Тому що я завжди поважаю бізнес. Я поважаю. Я скажу, у нас 240 людей працюючих, із них 70 працює на міських перевезеннях. Інші до міста відношення не мають. От ваше публічне АТП. Публічне акціонерне товариство. Сьогодні я дивився, на сайті відсутня інформація по афілійованих власниках. От вона щезла. Тому що вона була п'ятирічної давності. Я послухав ваші громадські слухання, подивився, там не відповідає дійсності, ми її забрали. Зараз в кінці квітня буде річний звіт опублікований акціонерного товариства. Там всі власники, які володіють більше 10%, це є публічна інформація. Інша, вона не публікує. І більше про місто. Я мусив дати про міські перевезення. Секундочку, у нас є ще дзвінок, і ми продовжуємо. Дуже багато бажаючих. Добрий вечір, ви в ефірі. Будь ласка, зверніться. Так, ми вас чуємо. Прошу, говоріть. Дякую вам за запитання. На жаль, поганий зв'язок, але ми суть зрозуміли. Пане Ярославе, прошу, і пане Олеже, починаю. Це десь відповідає дійсності, тому що транспортний відділ якраз займається моніторингом пасажиропотоків. Кожний день виходить на окремі маршрути. І дійсно так є, що зранку може в маршрутку набитися і 40 людей, максимум було 42. Але потім через 2 години в тому ж автобусі їде лише 10. З них може 6 пільговиків, розумієте, і от такі піки і падіння в перевезеннях, вони дуже негативні для транспортної системи, розумієте, тобто ранком в часи пік не вистачає автобусів на маршрутах, люди стоять в чергах, допустимо, ближче до після обіду вони всі стоять на відстої, грають в карти, я вже знаю, в які ігри грають водії в карти, вони стоять просто на відстої. Пане Олеже, прошу. Я хотів в додаток сказати відносно реформ і покращень. По-моему, червня чи липня місяця вводять касові апарати, якщо я добре знаю, на перевезеннях любих типів міських, приміських, що ще більше ускладнить і ще більш продовжить обслуговування населення. Тобто, чекайте, у водія тепер буде касовий апарат, і він буде видавати чек? Так. Згідно нового законодавства, таке покращення роблять зараз. Можливо, дійсно розглянути питання в цивілізованих країнах, що на зупинці продається білет, він компостує собі в автобусі. Тобто є різні другі схеми, як вести облік і оплачувати це все. Товариство, я хотів додати коротесенько, прошу. Введення касових апаратів – це крок назад. Це крок назад, це минуле і так далі. Це якась ідея така незрозуміла. Я вам скажу так, що
фактично ми прийдемо рано чи пізно до цивілізованої системи, тому що я мав нагоду зрозуміти, що реформи для України тепер робляться не в Україні, да, а десь там в Європейській Унії і так далі. І реформи у нас не пишуть тепер ні Гройсман, ні Яценюк. Ось. І мене це дуже радує, тому що Європа стала якраз сильною завдяки самоврядуванню. Да? І навіть позавчорашня ситуація з громадськими слухами показала, що сили різні можуть об'єднуватися заради одної цілі. Так що я думаю, що ми переживемо цей період. Всі зрозуміють, що касова операція – це крок назад, а кроком вперед є і монетаризація, десь адресна допомога, як ви кажете, малозабезпеченим, так, і продаж квитків. Я пропоную коротесенько перерватися на одне відео, після якого ми продовжимо. Експрес-опитування «Громадська думка». Ми вийшли на вулицю Ужгорода і запитали містян, як вони оцінюють якість пасажирських перевезень. Давайте подивимося, що відповіли люди. Совершенно не соответствует качество предложенных услуг количеству запрашиваемых денежных средств. Совершенно грязные сиденья, грязная внутренность, грязные окна. Маршрутчики по мере возможности стараются быть любезными. Не всегда получается, но даже не в этом суть. В этом суть в том, что мы ездим за те же, вернее, в два раза больше цена с отвратительным внешним качеством. То есть ужасно, неприятно, и то есть надо себя не уважать, чтобы заходить в такую маршрутку. Маршрутки понабивані, дуже багато того, але маршрутки не обслуговують як треба. Чому? Тому що низька якість, а ціна 3 гривні, вирахуйте, і він, а я прийшов, хай буде 500 метрів і виходжу з маршрутки. 3 гривні я дав. І другий так. Так що вони набирають ту суму грошей. Вони набирають ту суму грошей, що їм додав. І якщо ніде цін таких за кордоном не є. Ну, во-первых, маршрутки старі і желательно би там сидіти, і хоча б чаще би вони їздили. А то пыхтять, димять і так далі. А літом дуже жарко буде. Це буде як консервна банка. Стільки народу набивається, ну то ну, просто багато пенсіонерів їздять, і вони не оплачують ці послуги, а за них держава не платить. І тому повно народу. От я ходжу пішки, тому що краще пройтися пішки, чим їздити маршруткою. Погана якість порівняно з ціною. Не прибрані, далі хамуваті водії і погана музика. Взагалі краще без музики, без шансону. Подивитися, який вигляд у наших маршруток. Мусор, не прибрано, сідаєш на жвачку. Я думаю, що краще, щоб був зовнішній вигляд, щоб приємно порозмовляти з водієм, щоб тобі не хамив водій. Ось така думка ужгородців. Свою теж можете озвучувати. Дзвоніть нас, нам, ми у прямому ефірі. Отже, як бачите, більшість людей все-таки незадоволені, можливо, це об'єктивно десь, але більшість таких акцентів якраз на сервіс. Тобто те, власне, сфера послуг, сервіс. Люди хочуть бачити, за що вони платять, вони поки не задоволені. Прошу, пане Олеже. Давайте почнемо з першого. Автобуси. Це всі автобуси від чинідатного або російського виробництва. Зроблені невідомо з яких матеріалів і зроблені як. Коштують вони в середньому, середній каталон чи там Богдан, около 40 тисяч доларів. Його срок експлуатації служби максимум 5 років, тому що через 5 років капремонт двигунів, коробок і також всього кузова. Якщо, вибачаюсь, є сквозні дири, і автобус їздить, пиль туди летить, незалежно того, прибирає шофер чи не прибирає. Якщо дермантин, яким обтягнути крісло, вже через рік можна його знову перетягувати. Тобто є багато факторів, які навіть не залежать від перевізників. А дорожчий автобус купляти за 80, за 100 тисяч доларів не рентабельно, тому що і так ціна білета нижча зараз, ніж має бути. Коли ж він тоді окупиться? Потім я розкажу ще одну історію про те, який експеримент був у Берові у нас. Добре, поділитися обов'язково. Мені хотілося що сказати. От ми сьогодні розговор завели о тарифах на пасажирські перевозки. Городські, пригородні, міжгородні. Скажіть, будь ласка, чому перевозчики на сьогоднішній день
наверное, единственная отрасль, еще железная дорога, являются заложниками, в полном смысле заложниками тарифов. Потому что, когда рассматривается тариф, всегда переводится в политическую плоскость. Тариф всегда переходился в политическую плоскость. Это первое. Второе. Мы получили самый дорогой хлеб в Украине, в Закарпатье. Мы получили рис, гречку, мясо, все-все-все, взлетевшее вверх. Газ. Вверх взлетевшее. Никто не обсуждал, не было никаких общественных слушаний, не было ничего. Когда перевозчики заговорили, я подчеркиваю, об экономически обоснованном тарифе, ні о чому-небудь другому. А до речі, як ви це пояснюєте самі для себе? От що на інші немає такої реакції, а тут є. Може, люди просто десь думають, що там якісь є надприбутки або щось таке. Тому що чому люди так от різко на це реагують? Автобусами люди пользуються кожен божий день. Вони і хліб їдять кожен божий день. Но всі знають так, що ціни на хліб повисили там. Понимаете? Там повисили. На рейси, на все остальное. А повышает цены на автобусы здесь. Влада. Местная влада, так, областная влада. Я еще не закончил. Еще одно я могу сказать. Так. Значит, вот все составляющие себестоимости перевозок, бензин, аккумуляторы, масла и так далее, запчасти, ремонт и все. Все абсолютно не регулируется государством. Никак не регулируется. И вот все присутствующие поддерживают меня. А тариф на перевозки взять и нельзя. Угу. Вот скажите, сколько вот перевозчик может работать, при том, что бензин стал 29 гривен, работать по бензину 17 гривен? Думка зрозуміла. Глядач на линии и продолжим. Добрый вечер вам. Вы в прямом эфире, будь ласка, говорите. Алло, будь ласка, зверніться. На жаль, проблеми з зв'язком. Пане Ярослав, прошу ви. По-перше, в вашій ситуації є чіткий образ ворога. Тобто ви для своїх клієнтів стали ворогами, розумієте? Тому що газ підвищив, не знаю, кабінет міністрів або там прем'єр-міністр, до нього не достучився. А ви тут поряд, так? Це по-перше. І я тому вам кажу, що система ця є поганою. Тому що ви маєте заключати вигідні для себе контракти, так, і прив'язувати свої витрати до своїх доходів напряму. Має бути якась лінійна залежність. Тобто, тому я і кажу, що перевізники мають отримувати гроші не від мешканців напряму, а мають за ті кілометри, які вони предоставили послуг. Розумієте? Тоді ви не будете ворогами, тому що, але в цій ситуації міська влада, міська рада, так, або орган місцевого самоврядування має взяти на себе цю функцію буфера, так? Бо це буде коштувати грошей. Ви розумієте, що в тому випадку, якщо як я кажу, так, в випадку, наприклад, подорожчання паливно-мастильних матеріалів, так, ви маєте право звернутися і додаткову угоду напряму змінити коефіцієнти оплати, розумієте? Причому, що квиток буде залишатися тим та ж сама ціна на квиток, на проїзд, розумієте? І в тому випадку хтось має компенсувати ту різницю. Але якщо міська рада завжди компенсує витрати або якісь, ну, по тарифам там комунальним підприємствам, іншим, таким як, можливо, там водоканал. Чому це не можна робити в транспорті? Всі ми платимо податки для того, щоб мати якісні послуги. І послуги громадського транспорту, якими, ви сказали, користується людина кожен день, є теж надважливими. Такими, як і хліб, такими, як і вода, такими, як і все інше. Ще один дзвіночок і продовжуємо. Добрий вечір, ви в ефірі. Якщо ви нас чуєте, зверніться, будь ласка. Прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка. Маю декілька запитань. Питання перше. Якщо все так погано, чому досі всі працюють? Зрозуміло. Прошу продовжувати. Будь ласка, ми відповімо на всі. Якщо у нас є ще глядач на лінії, будь ласка, поверніть звук. Ще раз прошу, повторіть запитання.
На жаль, як обліковуються пільговики? Я вже просто чув у свій апарат вже після того, як глядач зник. Отже, як обліковуються пільговики? І перше запитання, прошу, якщо можна, відповідь. Коротко, відносно надприбутків. Перший фактор, який впливає, є прибутки, тобто не впливає, а чи є прибутки, чи нема, це покажіть мені хоч одного іноземного інвестора на Україні, який займається міськими і приміськими перевезеннями. Хоч одного нема. Непрозора система проведення конкурсів, незрозуміла система ціноутворення, незрозуміле відшкодування, компенсація для пільгові перевезення. Тому я зразу хочу сказати, що надприбутків тут, повірте, нема. Відносно пільговиків. Як обліковується? Питання було таке, якщо все так погано, то чому всі досі працюють? Перше питання. І друге, як обліковуються пільговики? Я розглядаю вже таку можливість, що можливо через 2-3 місяці ми будемо писати лист про відмову там, двох маршрутів, які ми їздимо. Угу. На жаль, тому що ми ніяк не можемо... Через зниження рентабельності, власне, через збитковість, із-за того, що ціна перевезення відповідає тим витратам, які в нас є. Це реалії, я говорю, це не зараз надумано. От скажіть, будь ласка, простий примір. Так не можна просто піти з ринку, бо... Купив там 5-10 автобусів, вложив гроші в бізнес. Тяжело. Но он пытается работать, потому что если он это бросит, он останется не у дел полностью. Он пытается выжить сейчас. Если сейчас общими силами, совместными усилиями влады, общественных организаций, всех наших перевозчиков, мы все вопросы, вопросы, которые требуют решения, не решим, то мы можем просто-напросто потерять отрасль. Пане Павле, прошу, у вас була репліка. Перше, я хочу сказати, чому різниця між подорожанням рису і подорожанням тарифів. Чому тарифи регулюються? Тому що якщо подорожчав у одного продавця рис, ми можемо піти до другого продавця і купити там рис. Але якщо подорожчає у нас 14-й маршрут, то ми не станемо користуватися 8-м маршрутом, якщо нам треба 14-й. Розумієте? Тому оскільки ці маршрути є постійні, то це має бути тариф. Тариф має бути взаємовигідний. Звичайно, що ми керуємося стратегією взаємної вигоди. Тобто внаслідок компромісу мають виграти всі. І ті, хто їздять на автобусах, і ті, хто працюють, і ті, хто мають бізнес. Але для цього має бути, по-перше, прозорі правила гри. Прозорі, чіткі правила гри. Якщо, допустимо, якийсь перевізник необосновано заробляє на цьому, ну, значить, прийде якийсь другий перевізник, якщо він відмовиться. Але для цього мають бути чіткі правила гри і конкуренція. Нормальна, здорова конкуренція. Зараз конкуренції нема. Перевізників є ніби багато, але вони все рівно мусять із-за складного, можливо, десь складне законодавство, робити різні махінації з орендою маршрутів, з орендою автобусів, показувати ті автобуси, яких у них насправді немає, і так далі. Це не прозоро, це ситуація не прозора. Тому ми виступаємо за нормальну, прозору картину, коли ясно, хто є перевізник, я тут працюю, я на цьому ринку працюю, я розумію, що я роблю. От пані Вілі, я просив би вас долучитися. От якраз звучало питання, як обліковуються пільговики. І тут багато питань і від перевізників, що не вистачає тих коштів, якими компенсує держава перевезення пільговиків. От будьте добрі в цьому питанні, нас трохи зорієнтуйте. Як обліковуються пільговики? У державі відсутній єдиний механізм обліку кількості перевезених пасажирів. І законом не передбачено персоніфікований облік пасажирів. Тому... Розпорядники коштів субвенції з державного бюджету на компенсацію за пільгове перевезення, тобто районні, міські управління праці і соціального захисту населення, кожний обліковує по-своєму, за тими умовами, які викладають у договорах з перевізником. Наприклад, до прикладу, місто Ужгород проводить моніторинг. Раз у році зазвичай все управління соцзахисту сідає на маршрути разом з громадськими організаціями, перевіряють, скільки пільговиків їздить на різних маршрутах десь тиждень, і потім результати цього моніторингу затверджують і вони беруться до уваги при розрахунках з перевізниками. Деякі управління соцзахисту в районах користуються звітами перевізників в статистику і беруть до уваги співвідношення кількості пільгових пасажирів до загальної кількості пасажирів і таким чином відшкодовують. Але ще хочу додати, що бюджетний кодекс
в частині пільгового перевезення забороняє брати зобов'язання більше, ніж виділено коштів. Тобто, скільки коштів затверджено, в таку суму ми мусимо вкладатися. І отже, дійсно, в цій ситуації заручниками оказуються перевізники. Так, саме перевізники. Да. Угу. Прошу, пане Олеже. Я хотів маленьку... завершити, секундочку, так, якщо є репліка, будь ласка. Маленьку ремарку. Відносно в провінціях, в містах, районах, міських перевезеннях, в провінціях роблять на підставі довідки стат управління, коефіцієнтів, які розробляються раз на рік. Але забули сказати, що там є одна примітка, де підписує заступник чи начальник обласного управління статистики і пише, ці коефіцієнти не являються і не можуть являтися обов'язковими для розрахунку оцього пільгового відшкодування. Але парадокс. Така ситуація має місце лише тому, що в державі відсутній єдиний механізм обліку. І обласна державна адміністрація, зокрема наш департамент і управління промисловості інфраструктури зверталися, ну тепер департамент, вони зверталися багато разів, щороку як мінімум по два рази. Підтримували звернення інших областей, депутатів. Обласна рада Закарпатська зверталася щодо розробки єдиного механізму. Було декілька спроб, присилалися нам на погодження проекти, але, на жаль, ці проекти так і залишилися ненародженими. На сьогодні наше міністерство повідомляє, що наш міністр, зокрема, заявляє, що було би доцільно і найкращим варіантом було би переход на монетаризацію пільг. Так, для нас це буде простіше, для перевізників це буде простіше. Простою мовою для громадян, що це значить? Я хочу сказати, що для громадян це не на сьогодні ситуація краща, тому що, наприклад, якщо в минулому році, в 2014 році, з цієї субвенції було направлено, тобто на пільгове перевезення пішло 29 там, з невеликим мільйонів. Із них 7 мільйонів погашення боргів 2013 року. Тобто за 14 рік на 22 мільйони перевезли. Якщо поділити на 270 тисяч пільговиків, які мають право пільгового проїзду, то при монетаризації, наприклад, якщо залишаться такі самі показники, а на цей рік таку ж суму нам довели з державного бюджету, то це буде десь приблизно 80 гривень на рік. І хто може проїхати за 80? Але це компенсується до цього часу, компенсувалося тим, що є такі категорії, які взагалі не їздять. До прикладу, інвалід першої групи. Не часто він може їздити. А є такі категорії, які, наприклад, пенсіонери, вони дуже багато їздять, і, звісно, для них ці 80 гривень нічого не покриють. Є дзвіночок на лінії. Якщо ви нас чуєте, будь ласка, зверніться. Добрий вечір. Добрий вечір. Я слухаю вашу передачу, все добре, просто не то ми рішаємо, все не то говоримо. Два питання. Нам треба рішити питання з несанкціоном нелюцидійними перевезеннями і з дорогами. Зразу автоматично впадуть розцінки на квитки, рішіть питання з цими пільговими перевезеннями, все буде ідеально. Справа в тому, що я сам перевізник, я їду автобусом по часа, по маршруту, я везу двох-трьох людей, перед мене дві минути йде неліцензійний автобус, забрав все. Дякую. І ще один дзвіночок, відразу приймаємо і продовжимо. Добрий вечір, якщо ви нас чуєте, зверніться. Добрий вечір. Так, будь ласка. Добрий вечір. Я би хотіла запитатися, чому шофери, якщо вони працюють водіями, не знають правил? До чого я веду? У мене є дитина, їй 13 років, вона глуха. Років два тому, коли я в маршрутці показую їй пенсійне посвідчення, понятно, що на першій фотографії є один з батьків фотографія, тому що дитина ще неповнолітня, не має свого паспорта. Мені шофер прямо сказав, що це таке, чому там доросла людина, а не дитина. Я йому поки це пояснювала, заплатила просто 3 гривні, і вона відтоді 2 роки платить на маршрутку. Ну тепер, якщо маршрутка подорожає, я хочу їй обратно дати пенсійне посвідчення, щоб зекономити. Дякую вам. Дякую за запитання. Пане Ярослав, прошу, можна почати з другого. Я з повагою просто відношуся до тих людей, які нас тепер дивляться. І хотів би і колег просити все-таки відповідати на їх питання. Повернемося до першого дозвонювача. Да? Це по голосу я почув, що це мій колега, депутат. І можу сказати, що пане Олександре, знаєте, чому їздять до сьогоднішнього дня маршрутки? Тому що і ми все робимо для того, щоб вони їздили. І десь і постійно зустрічаємося кожний тиждень з перевізниками, і десь вмовляємо їх і так далі. І вони їздять тому, що
мали надію, що на виконкомі приймуть все-таки підвищення тарифу, да, до 4 гривень, яку ну, дала економічний відділ наш, цю ціну. Але так сталося, що позавчора на громадських слуханнях була прийнята резолюція, яка десь суб'єктивно і на суддю, одним словом, був суд, і суддя вирішив, що виконавчий комітет міської ради Ужгородської взагалі не має права тепер розглядати питання підвищення тарифів. Так, такі на сьогоднішній день ми маємо реалії. І насправді дуже важко тепер вийти з цієї ситуації, тому що виходить, що домовленості не були виконані. І якщо завтра не вийде половина перевізників на маршрути міста, то ну, для мене не буде це великою здивованкою. Я зрозумів, що зроблю все для того, щоб цього не було, але треба ну, з повагою відноситися все-таки і до підприємців, і до бізнесменів, тому що всі тепер важко заробляють гроші. І відповідаю на друге запитання, і десь про те, що ми говорили, як там уряд тепер буде виділяти гроші чи не виділяти, це все шлях назад, шлях у минуле. Так? Тому що ви розумієте, що забирати тепер у пенсіонерів право безкоштовного проїзду, не даючи їм нічого, так? Нічого, це є, на мою думку, ну, такий злочин, так? І я абсолютно не підтримую уряд в цьому рішенні. І маю надію, що в найближчому часі, найближчий час, це місяць-півтора, буде вироблена якась методика, якесь все-таки рішення, щоб не постраждали малозабезпечені, так, і не постраждали люди. Хоча є зловживання і з боку їх. Одна пані на громадських слуханнях сказала, що вона 20 разів на добу їздить на маршрутці. Ну, на мою думку, це занадто. Ще одне питання від глядачів із мережі Facebook. Яка зарплата на сьогодні у водіїв по Ужгороду? Можете відповісти, пане Володимир? Яку зарплату сьогодні отримує водій маршрутного таксі? В них зарплата в залежності від відпрацьованої години. Угу. Там, грубо кажучи, десь 10 гривень за годину їм нараховується. І в залежності від скільки він на маршруті пропрацював, в середньому десь 2000 гривень. І ще одне питання. Як зробити так, щоб у водіїв грошей не було? Не в плані зарплат, а в плані роботи з грошима безпосередньо. Була пропозиція. Якщо коротенько просто. Продажа білетів. Європейська практика. Ми колись теж купували в кіосках. У нас, значить, в Ужгороді із 183 зупинок, фактично на 144 є якийсь бізнес. Є якийсь ларьок, там магазини і так далі. Тобто вони з радістю будуть продавати за невеличкий якийсь там відсоток ці білети. І водій буде мати право теж продати квиток, якщо зайшов. Але там мають бути часова складова, там має бути складова по кілометрам і так далі. Угу. Все це є. Ще один дзвіночок і продовжуємо. Відразу перейдемо до ще однієї громадської думки. Будь ласка, ви в ефірі, якщо ви чуєте нас, зверніться. Алло. Алло, будь ласка, говоріть, ви в ефірі. Алло. Так, ми вас чуємо, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, після підвищення тарифів, чи будуть залишатися якісь ну, пільги для перевезення пенсіонерів та інвалідів? Дякую. Ну, тут, в принципі, вже звучало, що ці пільги збережуться. Будь ласка, якщо можна, коротенько, пані Лілія, і ми перейдемо на відеосюжет. Уже 28 грудня 2014 року прийнято зміни до ряду законів Верховною Радою, відповідно до яких із 1 червня залишаться пільги, тобто право пільгового проїзду будуть мати інваліди першої та другої групи, діти-інваліди і особи, які їх супроводжують, дітей-інвалідів, інвалідів першої групи, не більше одного супроводжуючого, але тільки на міський транспорт автомобільний. Залишається право пільгового проїзду за ветеранами військової служби, за чорнобильцями першої і другої категорії ліквідаторами,
за ветеранами війни, тобто інвалідами війни і учасниками бойових дій, і за дітьми з багатодітних сімей. На жаль, інші категорії позбавляються права пільгового проїзду. Зокрема, позбавляються права пільгового проїзду цим законом, і це вже буде з 1 червня, ветерани праці, діти війни. Пенсіонерам право пільгового проїзду було надано постановою Кабінету міністрів. Вона поки що не відмінена, але з огляду на те, що ветерани праці вже не матимуть з 1 червня права на пільговий проїзд, то очікується, що, можливо, і пенсіонери не матимуть такого права. Дякую вам за відповідь. Я ще хотів додати, що навіть не було прописано це там в рішенні, проєкті рішення виконкому, але було домовлено з перевізниками, що навіть якщо піднімуться ціни на проїзд в Ужгороді, так, то діти, школярі будуть їздити за старою ціною, так, Володимир? Так. Це була негласна домовленість, але я думаю, що вона залишиться. Ми пропонуємо ще одну громадську думку. Питання, яке ми поставили містянам, знову ж таки, Ужгорода, будемо дивитися через призму громадського транспорту в обласному центрі. Яка ціна відповідає нинішній якості пасажирських перевезень? Саме так звучало питання, громадська думка. Та я знаю, для нас як пенсіонери, то 3 гривні не більше. 3 гривні, правда, як-то дорого, 2,50 хочеться бути. Ісходя із моєї особистої ситуації, це суб'єктивне мнення, не більше 2 гривень. Я би вже більше не піднімав, але 3 гривні лишив, хай би було. Хай би була та ціна, і воно б оправдовувалося, і воно б усе окуповувало. 2,50, ну 2,70, ну максимум 3, не вище. Даже с учетом роста бензина, но это совершенно маленькие расстояния, это не Днепропетровск, у которого 28, 30, 35 километров от одного периметра до другого и маршрутчики. Это не Киев, где 40 километров. Мене влаштовує нинішня ціна, і хотіла, бо зарплата в мене не підвищується, пенсія також ні у кого не підвищується, навіть зарізається. Тому я не бачу підстав підіймати послуги маршруту. Максимум 2 гривні. І все. Мені здається, що в цю скрутну хвилину не треба так гостро ставити ці питання, а треба вичекати. Стабілізується ситуація. Я думаю, що тоді ми і почнемо обговорювати ціну перевезень. Навздогін громадської думки ще кілька тез, які надходять нам в мережі Фейсбук. Хуст Вишково було 7, стало 13. Чому? І ще одне питання, чому вартість запчастин прив'язують до долара, якщо вони їздять на автобусах вітчизняного виробництва? От таке питання, прошу, пане. Що мені вначале хотілося сказати? Перше. Якщо ми говоримо о нашому, як говориться, движенні в Європу, давайте ми посмотрим з такої точки зрення, скільки в Європі працює операторів на рынке пассажирских перевозок. В стране, ну, если до 10 операторов наберется, до 10, подчеркиваю, а в некоторых странах 1-2 оператора всего, у нас в области работает больше 250 операторов. Операторы – это непосредственно субъекты? Это непосредственно субъекты. Это непосредственно субъекты. Вот когда было сказано, что в Ужгороде хотят прогрессивную систему ввести, этих самых, как говорится, проездных билетов, и тогда продавать билеты, скажите, пожалуйста, вот на час продавать билеты, да, или на два, как в Италии, ну, будем так говорить, мы что же знаем, как эти деньги разделить по разным перевозчикам? Вот простой момент очень возникает. Просто перевозчики должны заключать договора на просто километры, вот, а не на билеты. Прав, совершенно верно. Теперь мы поговорим о том, что вы сказали, почему поднялся тариф на маршруте. Значит, вы знаете, что было принято распоряжение губернатора, когда был тариф из 32 копеек, который был самый низкий на Украине, на пригородных и междугородних перевозках, поднятый тариф в феврале месяце, да, Владимир Иванович? В феврале месяце до 37 копеек, который остался самым низким на Украине. Практически только две области имеют тариф ниже, чем мы, по всей Украине. Это произошло, вот повышение стоимости произошло из-за этого. Но я не за это хочу сказать. Я хочу сказать одно. Тариф на перевозки мог бы рассматриваться совсем по-другому, и сегодня бы не было таких дебатов, если бы мы сегодня имели четкое понятие, что такое экономически обоснованный тариф. Второе, не было бы у нас никаких нелегалов. И третье,
чтобы мы решили вопрос по субвенции или их отмене, по адресной помощи, по кому, как угодно. Но водитель должен, правильно было сказано, сидеть за рулем и смотреть за дорогой. Угу. Он должен вести людей и привести их живыми. В чистом, очевидно, охайном автобусе, одеты красиво, вежливы и так далее. А это он не может сделать, к большому на сегодняшний день, к сожалению. Было сказано, цена. И еще одно я хочу добавить по пильговым перевезаниям. Значит, по пильговым перевезаниям я сегодня хочу обратиться к областной администрации с просьбой решить, наконец-таки, вопрос по возмещению убытков перевозчиков за пильговые перевезания на междугородних и межрайонных пригородных маршрутах. Чтобы решить этот вопрос, мы просим этот вопрос решить у нас в области, но не так, как вроде бы предполагается, что перевозчик должен ездить по всем районам, а решить этот вопрос через областное управление соцзахиста. Замовник, областная даже администрация, заключает договор с перевозчиком на перевезение пассажиров и тут же дает договор областного управления соцзахиста на відшкодування по пільговим перевезням, которые заложены в договоре. Угу. Пані Лілі, может быть, відреагували? Ну, на жаль, департамент соціального захисту обласної державної адміністрації упродовж усього часу не є розпорядником коштів субвенції з державного бюджету. На рівні області розпорядником коштів є департамент фінансів обласної державної адміністрації. Тому... Пане Ярослав, прошу. Ну, можна цей вопрос вирішити в області, нікуди не ходя? Я вважаю, що можливо. Я би погодився, що якщо б не так жорстко дурили перевізників з тим виплатами за пільгових, так, то вони б більш лояльні були. А що ви маєте на увазі, от не так дурили? То ви маєте на самі механізми компенсації? Це мається на увазі, що механізм компенсації є настільки недосконалий, що навіть про нього говорити не хочеться. Тому що відшкодовується, в кращому випадку, 30%. Угу. 30%. Це пов'язано з тим, що нема коштів, чи з тим, що не обліковують правильно, чи з тим, що просто корупція? Ні, механізма нет, понімаєте, механізма нет. Це пов'язано з тим, що нема механізму. Так, якщо нема і фактично підрахунок вартості квитка, він є теж недосконалим, тому що ми можемо за кожну цифру тепер вхопитися і спорити, який коефіцієнт має бути заповнюваності автобуса, 0,7 чи 0,8, який має бути коефіцієнт использування пробега. Пробега, совершенно верно, так? Ми можемо тут спіною у рота. Це ні до чого не приведе. Треба міняти абсолютно систему всю транспортну. І перше ваше питання, що дійсно навіть в Ужгороді дуже важко працювати з ситуацією, коли є 22 перевізника, так, в місті Ужгород, або навіть навіть 27, бо вони там десь кооперуються. Чи є хоч стільки маршрутів в Ужгороді? 27. Маршрутів 27 і перевізників десь приблизно стільки є. Бо, на жаль, вже лише в конфліктних ситуаціях, наприклад, коли жаліються там, на 22-й маршрут, викликаєш перевізника, потім розумієш, що це не його автобус, це іншого перевізника, який теж має на... Тобто і конкурс був неправильно зроблений, що два перевізника обслуговують один маршрут. Незрозуміло тепер, кого ловити, кого... От, до речі, щодо скарг, просто щоб люди не думали, що ми ігноруємо їх повідомлення, ми все бачимо. Хамство, відверте хамство до пенсіонерів на маршруті 24 і маршруті номер 5. Куди звернутися в такому? Звільнили десь за два місяці, 4 водія звільнили. Двох відсторонили на місяць від роботи. Тобто він сидить, не отримує зарплату, не знає, що сказати жінці, на що купити продукти. Тобто їх карають і карають. Куди їх звернутися в такому випадку? Звертаються в міську раду або в службу пасажирських перевезень. Мені підказує режисер, що ще є дзвінок. Так, якщо є, то ми готові прийняти. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ми всі поговоримо за границю, по Італію, де тільки пільги, там пільгових взагалі ніяких, там всі платять за автобус. Людина каже про те, що покажіть мені цих пільговиків в автобусі, якщо є пенсіонери, то вони теж платять за проїзд. Тобто люди просто так з власного досвіду, можливо, це мова йшла якраз про міські. Прошу, пане Олеже. Я би хотів розповісти
Коротко, у нас про Берево. Ми... Про той експеримент, про який ви казали, так, тому що вже спливає час ефіру, якщо можна озвучити. В двох словах. Ми єдині в області, ми тільки 4 роки фірма працює. Я патріот свого міста і з колегою ми рішили, давай купимо, придбаємо 2 неоплана. Це досить багато для Берева, тому що всього їх 4 чи 5 маршрутів там є. 2 неоплана коротких для перевезення пасажирів. Розхід палив набагато більший, комплектуючі всі дорогі, але ми хочемо нормальні людські умови зробити. Угу. З нами заключили договір на рік. Тобто на пази, на другі якісь техніку, яка має там 5-6 років, з ними заключають на 3, з нами на рік. Ну, таке законодавство, це навіть не вимога якихось там міських керівників. Угу. Таке так. А з чим пов'язане це обмеження? Таке? Тому що вони більше, ніж 7 років, там було 12 років. Але по класності і по комфортності вони відповідають всім тим вимогам. Я що чую вас. Зараз претензії виставляють у Жроці до місцевих перевізників. От говорять за пільговиків. В автобус влазило 40 чоловік, 30 чоловік – всі пільговиків. Ми возили. 30 чоловік ми возили пільговиків в автобусах. На День міста ми 3 дні безкоштовно возили всіх людей по місту. Так сталося, що появилися нелегали, які почали забирати нашу виручку, наш дохід. Ми пільговиків возимо, там якісь проблеми є в відшкодуванні і так далі. Доходності практично нема. І ми просто через рік взяли і не пішли на конкурс знову. Тому що нікому це не потрібно у нас було. Нікому. На жаль. Мені дуже приємно чути, що ось тут в місті Ужгороді все-таки з боку міської ради робляться певні сподвиги, знайти якісь компромісні рішення для того, щоб це було. Але ми єдині в області поклали неоплани в місті Берові, і на цьому все закінчилося через рік. Це нікому не потрібно було. Дзвіночок ще один на лінії. Добрий вечір. Якщо ви нас чуєте, зверніться. Алло. Алло. Так, будь ласка, говоріть. Алло, алло, алло. Ми чуємо вас, прошу, ваше запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Я пану Ярославу хотів таке питання задати. Я сам пенсіонер. І декілька разів у день їжджу на маршрутках. То питання, і ви там сказали, що жінка якась сказала, що по 10 разів їздить. А чому не можна, щоб соцсоц забезпечення добавку до пенсії давали, там, допустим, 2 рази безплатно цього оплату за цей проїзд. Зрозуміло. В цілому ваше питання зрозуміло. Тобто, пане Ярославе. Я зрозумів ваше питання. Дякую. Ну, це на громадських слуханнях одна жінка сказала, що вона 20-30 разів на день їздить. Я кажу, що це забагато, бо ну, зазвичай пенсіонери їздять трохи менше, але їздять так. І було би справедливо, якщо б дійсно при відміні цього права безкоштовного проїзду, так, була б адресна виплата кожному пенсіонеру. І він сам би вирішив, їздити йому на маршрутці, чи піти пішком, чи поїхати на таксі. Але я собі розумію цю адресну допомогу, ну, хоча б в розмірі 100 гривень на місяць, а не 80 гривень на рік, як казали представники соціальних служб. Ще одне запитання з мережі Facebook. Як обліковується і контролюється виручка? Все-таки в міських маршрутках люди, водії мають безпосередню роботу з цією готівкою. І справді, я думаю, клієнти газових автозаправних станцій спостерігають цю таку картину, коли маршрутник там в кінці зміни приїжджає з великою кількістю готівки, заправляє машину. Очевидно, він сам з цим якось справляється, обліковує. Як ведеться облік і виручки, і взагалі цієї обігу цієї готівки? Облік ведеться, люди думають, можливо, що якщо не взяли квиток чи водій не видав, то цей квиток потім не облікований чи ще щось. Значить, кожен водій має такий обліковий з касової книги, яка зареєстрована в податковий лист. Угу. Там записані всі номера квитків, які в нього є в даний час, на даний день на маршруті. По цих квитках ведеться облік його виручки. Те, що водій не взяв, він все одно в кінці зміни
виручку здає. Угу. Тобто він приїхав, номер квитків, на якому він виїжджав, мінусується з тим, який приїхав. Ці квитки потім погашаються і викидаються в сміття, чесно кажучи, і це нам десь теж неправильно, тому що... Як ви особисто оцінюєте ефективність такого обліку? Ми ж бачили водія, який дістав цей рулон квитків, каже, та скільки вам треба, стільки відмотаю. Це зразу пасажира возмущає досить сильно, тому що зразу видно, що він ці квитки не видає, вони в нього тут вже не обліковані. І вірити в те, що він ввечері приїде до вас в АТП і скаже, що сьогодні їх було 150 у мене, теж важко, правда? У нас є інший контроль, це ж не просто, і власники, і перевізники за цим дивляться. Є в нас на кожному маршруті на двох автобусах стоять камери, так, відеоспостереження. Є в нас людина, яка ці всі флеш-карти кожну зміну знімає, проглядає в прискореному цьому, скільки людей заплатило гроші, скільки пільговиків перевезено. Є, і це в нас вже так екстраполюється на інші маршрути, в середньому виводиться. Тобто плани доводяться, і ці плани вимагаються, щоб вони здали, незалежно від того, там, що він не видав ці квитки, потім ці квитки в касі квиткові погашаються, викидаються, і все. Жалко, що їх просто не видають пасажирам. Я думаю, що ефективність такого контролю є за низькою. Тому що якщо б ви насправді знали стан речей, так, у вас такі очі великі б були. Я думаю, що в майбутньому дуже швидко тепер з'явилися нові технології, і їх, я вважаю, що вони цікаві будуть в першу чергу саме вам. Це відеокамери, які не просто можна порахувати там людей в такому штучному режимі, так, бо там дуже великі є похибки. А відеокамери, які дають можливість розпізнавати обличчя, так, і вони на автоматі будуть рахувати то, що ви тепер рахуєте вручну. Так? Це перше. Чи буде це підйомно для перевізників, якщо вони сьогодні не можуть? Воно на рівні тому вже, це IP-камери, які вже будуть працювати з 3G-системами, і це є додаткова інформація про безпеку, бо нерідко буває, що і крадіжки в автобусах, а буває, що водій сидить і курить, і по мобільному телефону розмовляє. Оцього не буде, розумієте? Певний скепсис на обличчі Павла під час того, як ви говорили про ці нові камери. Пане Павле, прошу вас відреагувати. Що треба починати Павло спец. З простого, з чистих охайних водіїв і ввічливих. Ну, а щодо обліку, я наскільки розумію, що обліку просто немає, є певний план поступлення готівки та й все, тому що це не облік, якщо квитки не видаються і водій сам рахує. Ясно, що це не облік. Мені просто цікаво, як вираховується, скільки пільговиків проїхало і як це відшкодовується. І чи є у вас якісь дані, скільки саме не доплачується пільговиків? Як перевізник підтверджує, що він дійсно перевіз цих людей. І звідки він бере цю цифру, що 30, нам за 30% пільговиків повернули, а от за 70 перевезених не повернули. Як оцей облік ведеться справді? Я би так сказав, знаєте, якщо обліку людей фактично не ведеться, тільки план, то як тоді взагалі рахується? Пані Лілія, я прошу вас, так, якщо можна. Ну, я вже казала, що дійсно механізму єдиного загального нема, і тому кожна постанова Кабінету міністрів дозволяється нам розраховуватися з перевізниками, тобто управлінням соціального захисту як розпорядникам коштів на підставі за тими умовами, які викладаються в договорі. Ну, до прикладу, я вже казала, що в місті Ужгороді беруться до уваги результати моніторингу, які проводяться раз на рік. Це що ми чули вже, так. В інших районах це може бути але статистично. Але це чисто умовно. Працівник мерії, який працював деякий час начальником транспортного відділу на громадських слуханнях, сказав, що моніторинг такого роду абсолютно є неефективний, і він не дає реальної картини. А я би хотів сказати, що коротесенько, прошу, дуже мало часу. У нас в Ужгороді не всі перевізники заключають договори на відшкодування пільгових перевезень. Про що це говорить? Це говорить про те, що ці виплати їм, так, погоду не роблять. Тобто вони не є такими великими, щоб перевізник, іноді він витрачає більше часу, як отримує грошей. Зрозуміло. Пане Олеже, прошу, і потім ви. Пане Олеже, будь ласка. Я, знаєте, хотів би скористатися зараз моментом, сказати про зовсім другу річ. Одну справу в тому, що найближчим часом будуть проходити конкурси на перевезення. І є створені ці комісії, які будуть
встановлювати переможців і учасників. І, на жаль, от остання інформація, яку я отримав з джерел з облради, що, наприклад, асоціацію закарпатських перевізників хочуть виключити з комісії. Тобто структура, яка фактично захищає перевізника, структура, яка стає на якихось таких засадах про перевізницьких, її хочуть виключити повністю. І тобто це лишає права перевізників, я не знаю, хоча б приймати навіть, мати інформацію чітку про ті чи інші події в тих конкурсах. Зрозуміло. От є, на жаль, чомусь незрозуміле таке зараз ставлення в обладміністрації. Товариство, ми наближаємось до завершення. У вас є буквально по 40 хвилин для такого підсумкового виступу. По 40 секунд, перепрошую, дякую, що ви мене поправили. І з вас почнемо, пане Олександре, будь ласка. Значить, уважаємі закарпатці, в останнє час в средствах масової інформації проходят такие моменты, когда перевозчики отказываются возить пільгові категории пассажиров. Я хочу всем жителям Закарпатской области сказать, на пригородных маршрутах никогда никому не будет никакого отказа. На междугородних маршрутах и на маршрутах межрайонных, пригородных, перевозчики ограничили перевозку пільгових категорий пассажиров в связи с тем, что они не получают ни копейки компенсации на этих маршрутах и с ними до сегодняшнего дня не заключили договора. Но вместе с тем, каждый автобус имеет два места для перевозки пильговых категорий пассажиров. И еще хочу сказать, что основанием для пильгового проезда на межмиских, пригородных, городских и всех остальных автобусах является посвящение пильговика. На основании этого он приходит в автобус и может получить право бесплатного проезда. И водители закарпатские, перевозчики закарпатские хотят одного – работать спокойно, работать качественно, повышать культуру обслуживания, но в то же время они просто просят, чтобы им оплачивали за ту работу, которую они проводят. Дякую вам. Олег Левицкий, прошу. Я за те, щоб все-таки найближчим часом, бо це дійсно проблема не є якихось перевізників чи пасажирів, я за пасажирів, щоб у них було все добре і щоб вони дешево їздили. Але це питання глобальне, яке треба вирішувати різностороннє. Дороги, їх нема, інфраструктури транспорту, її нема. Я не говорю про місто, я говорю за міжміські чи приміські сполучення. Якихось спецпрограм для придбання техніки нема. Тобто перевізнику нічого нема, а з нього щось вимагають. Я думаю, що якісь компромісні рішення могли би народитися. Дякую. Найближчим часом. Дуже мало часу, по 20 секунд, Володимир Козин, прошу. Перевізники всі такі, що вони свої проблеми хочуть вирішувати самі з допомогою влади. І прислухаються і до критики громадської ради і так далі, якщо це, звичайно, об'єктивно і не є так, що ла-ла-ла. Ми, наприклад, на тому ж 14-му маршруті поставили великі автобуси, збільшили кількість оборотних рейсів. Так? І об'єктивно цифрами можемо підтвердити, що кількість пасажирів перевезених збільшилася. Нас тут звинувачують, що навпаки, ви щось там зняли чи не зняли. Ми сказали, що ми поставили, що вони по розкладу їздили, а не стояли в черзі. Хотіли це покращити, люди не зрозуміли до кінця чи ще щось. Одним словом, як це кажуть, анекдот, да, в одеській перукарні, що питає клієнт майстер, чого у вас ножниці тупі, а що каже, вам подобається наше правительство або як транспорт ходить. Так от ми так питання ставимо, ми проблеми будемо вирішувати тільки з допомогою влади. Дякую. Лілія Січка, прошу. Навіть після 1 червня найбільш незахищені категорії населення матимуть право пільгового проїзду і іменно ці категорії, інваліди, діти-інваліди, ці категорії мають право також на міжміський проїзд. Тому в мене ще прохання до перевізників, щоб вони зверталися наразі по тому порядку, який на сьогодні визначений, зверталися до управлінь соціального захисту в районах і в містах, заключали договори на відшкодування за міжміські перевезення. Якщо буде інший порядок в області, що буде на рівні області відшкодовуватися, тоді треба буде звертатися чи до нас, чи до департаменту фінансів. Товариство, дуже мало часу. Прошу, Ярослав Шафер. У мене трохи філософське. Якщо можна коротко, вибачайте.
я думаю, що ті негаразди, і там підвищення цін, і транспорт, і кров, і війна, і смерті, це є та ціна, знаєте, яку тепер наше суспільство платить за те, що в минулому році нас об'єднала ненависть, ненависть до режиму Януковича, до партії регіонів, бо людей має все-таки об'єднувати любов. Тому я вам бажаю любові і вміння стяжати благодать, і гарних вам свят. Дякую вам, і Павло Гомонай. Той безпорядок, який є в маршрутних перевезеннях, це він пов'язаний з непрозорістю взагалі ринка і з поточною владою. Поки що воно абсолютно недостатня ні якість маршруток, ні чистота, ні вічливість водіїв. Це все якість перевезень просто погана і невідповідна тому, чому, якому мало було. Відповідає за це керівництво. Конкретно в Ужгороді відповідає за це керівництво міста. Ми з ним зараз судимося, так що люди, які нас підтримують, можуть прийти в понеділок в 9:30 на Загорську, 53 на міський суд. Там ми устранимо, після того, як ми устранимо ці всі конфлікти інтересів, я думаю, що ми зможемо навести порядок. Дякую вам за ваші думки, товариство студії. Глядачам дякую за те, що дивились. Дуже мало часу. Дякуємо компанії Blessed за м'які меблі. Побачимо вже в наступний четвер у цій студії о цій же порі. Дякую, що дивились, і нехай щастить.